Йоу, дратуть, я кажу, з нами, як завжди, Ярік, от, як завжди, топетні, до речі, слово, бубложики, треба чаще знімати, але тим не менш, я вам сьогодні щось опять розкажу, можливо, щось для вас буде цікаве, можливо, щось не цікаве, але тим не менш, як все моє любиме слово, тим не менш, інфу я вам якусь та й подам. Усього це досить зараз знімаю, поки клієнт не прийшов, але тим не менш не знаю, чи вміщаюся в камеру, бо трошки ще непривично знімати, бо я через кольцо знімаю. От. Тим не менш, зараз поправимо трошки. От, супер, має бути зараз взагалі зашибено. Про останні ж события коронавірусу навіть коментувати не хочу, бо то теж сильно б'є і по моїй сфері роботи, як би, бо багато не треба. Все-таки контакт близький з людьми, його треба уникати. На рахунок багато питань було в мене таких, типу, чого ж я не б'ю та трохи по загальних ескізах. Ні, я б'ю їх, да. Просто я не є прихильником того, щоб їх бити. І це є елементарне питання за рахунок того, що я все-таки і художник, і творча особа. Більше скажу того, щоб якось хоча б проявляти цю творчість в елементарних поняттях, навіть малювання власних ескізів. Так, ти їх можеш не виконувати, але ти повинен малювати. Ти так само до закону цього, ти досконалюєш на лишній раз, і це є нікого не лишнє. Бо все-таки якби якась стабільність, це свого роду є деградацією, і тому в сфері мистецтва, особливо, бажано постійно, часто розвиватися. Ну, можна сказати, стабільно розвиватися, типа, да, в тому плані стабільність може бути, але стабільність в плані кожен день однаково малювати, ніяких там покращень не мати, це є тупо. А от мені, наприклад, дуже допомагають розвинутися, а коли я малюю ескізи, це ще більший плюс. А коли я б'ю трохи по своїм ескізам, це ще більший плюс. Тому це от таке от, коротше, замкнуте коло виходить, яке з собою тісно взаємозв'язане. І цього я ніяк уникнути не можу. Ну і плюс це просто їбучий плагіат, такий, типу, не є красиво, в принципі, робити. От. Да, ще от є одне, мабуть, навіть не питаннячко, а як би таск такий собі на порядку денному. Чому я не використовую заживляючих плівок, і типу всі ж юзають, теж ні. А правильно, типу, я можу їх використовувати, тільки по тій причині, що їх не використовую, я все не являюся прихильником більше стандартного заживлення, в плані заживлення колоночки в пантену. Все-таки, коли шкіра дихає, це найбільш оптимальний варіант для того, щоб вона саме швидше зажила. І зажила по факту на ізі. Якщо чесно, наш організм в принципі виконує всі самі функції по заживленню. І за рахунок того, що ми там, в моєму випадку, так я всім рекомендую клієнтам, мазаємо, промиваємо, ми просто допомагаємо таким чином організму швидше відновити шкіру і щоб духа швидше зажила. Я ж ото не раз і на собі, в принципі, проводив типу досвід. Що коли ти тупо мазаєш, промиваєш, навіть в принципі не використовуєш пеленку, татуха заживає просто швидко і ахуєнно. Але все ж таки для цього потрібно чимось та й пожертвувати, в плані там того взяти собі вихідних на роботу, типу на роботі, або щось такого плану або далі. І це є напряжно. І все рівно, типу, хоч я і не являюся прихильником плівки, оскільки вона не є по факту шкірі дихати, а татуха під нею просто типу, вариться кисне в цукровиці та лімфі і таким способом заживляється. Бо сама плівка не має ніяких заживлюючих здібностей, вона просто, грубо говоря, перекриває татуху, і татуха сама по собі вариться і заживляється за рахунок, в принципі, процесів організму. Плюс просто плівки набагато вагоміші плюс, те, що типу для лінивих людей і для тих, кому просто впаде заживляти, це є панацеєю такого свого роду. І тому от я зараз над цим питанням дуже довго думаю, хоч я і не являюсь прихильником плівки, але всі дуже просять, і я вам дуже
В принципі, задаюсь цим питанням. Тому якщо хтось дивиться це відео в Інстаграмі, в принципі, бо я скоріше всього в Інстаграмі зашарю. Було би добре, якщо б ви хоча б в коментах написали, типу, чи за, чи проти, можливо, я потім взагалі зроблю таке голосування в сторісах в Інстаграмі в аккаунті, щоб більше поділитися з цим питаннячком. Це все питання рішиться само собою, звісно, його треба рішити. Воно мене трошки не глаголить, підзайобує, чесно, откровенно говоря, бо типа його дуже багато і мабуть через то я дуже хочу клієнтів дохуя. Тим не менш, все-таки свою позицію по заживленню я розказав. Типу, якщо, в принципі, байдуже всім, то окей, мені, в принципі, теж може бути байдуже. Я можу просто пройти півочки і всім буде заїбцово, скажімо так. Просто в своєму моя позиція трішечки деколи виступає більше вперед і в плані наживлення, ніж позиція людей, яким просто не живеться.